Кам'янець-Подільський не дарма звуть містом закоханих, каже одна із упорядниць великого весілля Беата Логін. Дівчина організувала не одну церемонію, та цього разу вона з колегами вирішили здивувати і наречених, і глядачів. Не лише Кам'янець-Подільські пари, це пари з Чернівець, Житомира, з Полтави, з усієї України. І ми хотіли зробити це свято особливим, щоб уся Україна дізналася і відчула, що Кам'янець – це місто закоханих. Студенти Марійка, Сашко – волонтери на церемонії. Молоді люди запевняють, що про шлюб ще не замислювалися, але це весілля їм сподобалося ще на стадії підготовки. Кохання – це таке гарне почуття. А хлопець зізнався, коли б не думав одружуватися, то хотів би брати шлюб саме так. Коли я буду одружуватися, я би хотів, щоб так само провів би своє весілля. У день закоханих 25 пар закоханих з усієї України приїхали в Кам'янець-Подільський, щоби на очах у численних свідків сказати одне одному. Ваші оплески. Наречені Катерина і Максим за спільним відтепер прізвищем Осітрови вирішили побратися саме цього дня. Молодята кажуть, вірять, що шлюби укладаються на небесах, а святий Валентин допоможе їм зберегти взаємне кохання. Найкращий день. Максим – кримчанин, який перебрався з півострова в Київ, Катерина – хмельничанка. Але молоді люди зустрілись і покохали одне одного, бо, кажуть, це доля. Це доля. Просто так склалося, дійсно. І я точно можу сказати, що Крим наш. Видовищні шлюбні церемонії і не лише на День закоханих у Кам'янці проводять щороку. І кожного разу, вважає заступник міського голови Вадим Савчук, такі реєстрації стають кращими. Ми до цього йшли не один рік і з кожним роком все більше і більше це свято набирає обертів саме в Кам'янець-Подільському. 25 пар, говорить Беата Логін, це рекорд міста. Але, каже дівчина, суть кожної весільної церемонії не в масовості. Не варто дивувати якимись декораціями чи ще чимось. Потрібно дивувати своїми почуттями, своїм коханням, своїм відношенням один до одного і своєю щирістю. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.